Всім доброго ранку. Ранкову програму телешоу «Ранок вдома» продовжимо з гостями. 10-й фестиваль анімації та медіамистецтва «Лінолеум» відбудеться у Києві на початку жовтня. Всі деталі цієї події дізнаємося від директорки фестивалю Анастасії Варлінської. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді вас бачити. Розкажіть трохи про історію фестивалю «Лінолеум». Яка його мета? Кого він представляє глядачеві? Ну, фестиваль ми заснували ще у 2014 році у Києві. Фактично цього року він буде святкувати своє десятиріччя. Починався, ну так, фактично під час війни, і ось його продовження. Ми весь цей час, наша основна мета була промоція незалежної анімації в Україні і так само промоція української анімації за кордоном. І з моменту вторгнення, за ті півтора року, ми фактично зробили більше 50 показів вітчизняної анімації на різних міжнародних фестивалях в майданчиках і вивозили делегації. Тобто «Лінолеум» на сьогодні, можна сміливо сказати, представляє українську анімацію на міжнародній арені. Це велика цифра. Клас. Може 50. Да. Так, продовжуйте. Так, і ось цього року, ну ми минулого року проводили фестиваль, правда, здебільшого онлайн. Тим не менш, зупинятися ми не збираємося. Цього року так само робимо насичену програму, 265 короткометражних анімаційних фільмів з усього світу. Включно, звісно, з українськими фільмами так само, не дивлячись на те, що в нас зараз величезний такий геп у виробництві через відсутність фінансування з боку держави. Тим не менше, дуже багато українських аніматорів-ентузіастів, які продовжують створювати фільми. І це дуже класно. А яка тема «Лінолеуму» цьогоріч? Так, ну у нас тема кожного року має так чи інакше відповідати тому, в чому ми знаходимося і живемо. І тема цьогоріч – це «Життя-буття». Насправді, оскільки ми міжнародний фестиваль, ми завжди придумуємо спочатку англійську тему, а вже потім її намагаємося адаптувати під український варіант. І в англійській мові це буде звучати як «once upon a time», тобто одного разу, колись давно, але це занадто довго в українському перекладі, тому ми зупинилися на «Життя-буття». Це про гумор в першу чергу. Про те, що за час вторгнення виникало дуже велика кількість різних історій, байок, веселих історій, дуже багато мемів і так далі. І навколо цього фактично базується концепт фестивалю. Навколо різних щекавиць, тракторів, які вивозять танки і так далі. Тобто гумор – це те, що рятувало нас весь цей час і продовжує рятувати. Тому ми вирішили сконцентрувати саме концепт фестивалю на цій темі. А розкажіть трошечки про конкурсну програму «Лінолеуму 2023». У нас традиційно три конкурси основних. Це міжнародний конкурс, український та конкурс комерційної анімації, куди здебільшого входять музичні кліпи, реклама, якісь освітні проекти. Міжнародний конкурс, він розділений на 5 блоків. Це «Сад мого серця», «Наш тісний дім», «Приховані бажання», «Речі, які зникають» та «А журавлі далі танцювали». І кожна з цих назв – це фактично назва фільму, який присутній в цьому блоці. Тобто ми йдемо від якихось внутрішніх переживань кожної людини, про які вона говорить, про які вона готова ділитися з близькими людьми, про те, що ми втрачаємо навколо себе так само, але тим не менше залишається якась надія на світле майбутнє. Навколо цього побудований міжнародний конкурс. Український конкурс, там є 10 фільмів. Звісно, всі вони майже, там за виключенням буквально одного, так чи інакше стосуються теми вторгнення. І відповідно події там розгортаються. Частково вони документальні, тобто засновані на реальних подіях, частково це, я не знаю, якісь фантазії, рефлексії авторів на те, що відбувається. І окремо до українського конкурсу у нас же так само є програма «New Faces» для авторів-початківців, виключно українських, які так само будуть представляти свої роботи поруч з конкурсантами. А скажіть ще, будь ласка, де і коли відбудеться сам фест? Фестиваль відбувається 4-8 жовтня.
в Юніт Сіті, це найбільший IT-парк в Україні. Там фактично у нас буде три наших основних локації, де будуть проходити паралельно покази і освітня програма, яка є безкоштовною для відвідування для всіх. А що за освітня програма? Освітня програма – це серія лекцій, майстер-класів, які так чи інакше стосуються анімації. Всього їх буде десь близько 15. І серед них так само ми будемо презентувати успішні українські кейси по типу Мавки, Пес-патрон, Йо-Йо та Університет Чупарського. Дякуємо вам. Дякуємо та зичимо успіху фестивалю анімації «Лінолеум» і цього року, і на майбутнє, звісно. Ну і дякуємо директорці фестивалю Анастасії Верлінській за те, що знайшли час нам розповісти про це.